Дія третя. Ява перша, пан Журден, два лакей. Пан Журден, йдіть за мною. Я хочу пройтися трохи в новому вбранні, показати себе в місті. Та глядіть мені, йдіть слідом за мною. Не відставайте ні на крок. Нехай усі бачать, що ви мої лакей. Лакей до ваших послуг, пане. Пан Журден, покличте до мене ніколь. Мені треба їй дещо наказати. Стійте ось вона сама йде. Ява друга. Пан Журден, Ніколь два лакеї. Пан Журден, Ніколь, Ніколь, прошу. Пан Журден, слухай но. Ніколь, сміючись. Пан Журден, ти що смієш? Ніколь. Пан Журден. Що з цим паскудним дівчиськом? Ніколь. <хи> На кого ви схожі? <хи> Пан Журден, що таке? Ніколь. <хи> Боже ж ти мій? <хи> Пан Журден, ти що ж це нахабнися? З мене смієшся? Ніколь. Ні, ні, пане, Я як то можна? <хи> Пан Журден. Ось ну лишень засмійся ще раз. Постривай заробиш від мене. Ніколь, ніяк не можу спинитися, пан. <ріхи> пан Журден. Ти не перестанеш? «Ніколь, даруйте паночко. Але, але ж ви такі кумедні, що я ніяк не можу втриматися від сміху. <ріхи> <ріхи> пан Журден, ні, ви гляньте но. Яка зухвалість, <ріхи> ніколь. Ой, ви ж такі кумедні, прикумедні, в чому вбранні. Пан Журден, я ж тобі, Ніколь, вибачте, будь ласка, вибачте. Пан Журден, слухай но. Якщо ти зараз же не перестанеш, присягаюся. Я дам тобі такого ляпаса, якого ти ще зроду не діставала. Ніколь. Гаразд, пане. Уже перестала. Я не сміятимуся більше. Пан Журден, то що? Ти мені гляди, поприбираєш зараз же, ніколь. Пан Журден, поприбираєш як слід, ніколь. Пан Журден, поприбираєш, кажу тобі в залі, та ніколь. Пан Журден, ти знову? Ніколь. Падаючи від сміху, стривайте, пане, краще побийте мене, а тільки дайте не сміятися, досхочу. Так мені буде легше. <рігла> пан Журден, ой як візьмуся, я за тебе, ніколь, пане, я просто лусну, якщо не посміюся, <рігла> пан Журден, ну, чи бачи, хто таку? Негідницю. Зухвало, сміється, простісінько мені в вічі, замість того, щоб слухати моїх наказів. Ніколь. А що ви бажаєте? Щоб я зробила, пане? Пан Журден, бажаю, щоб ти, дурий світко, поприбирала добре в кімнатах. До мене незабаром мають завітати гості. Ніколь, підводячись, ах, далебі я вже. Не маю більше охоти сміятися. Всі наші гості завжди такого понаробляють, так понасмічують у кімнатах, що від самого цього слова в мене починає псуватися настрій. Пан Сурден, може, ти бажаєш, щоб я заради тебе позамикав двері для всіх знайомих? Ніколь. Принаймні для те, кого з них не завадило б їх замкнути, ява третя. Пані журден? пан журден. Ніколь два лакеї. Пані журден. Горенько. Цього ще бракувало? Що це ти нап'яв на себе, чоловіче? Чи не здумав часом людей посмішити, що вбрався, наче городнє опудало? Чи хочеш, щоб на тебе всі тицяли? Пан тицяли? Тільки дурні та дурелі, жінко, тицятимуть на мене пальцями. Пані журден, вже й так тицяють. З твого поводження давно вже всі сміються. Пан журден, хто ж оті всі дозвольте запитати? Пані журден. Всі ті, що мають здоровий глузд і розумніші за тебе, а мені просто сором дивитися на все, що ти виробляєш. Власної господи не впізнати. Можна подумати, що в нас щодня якесь свято. Тільки те й робиться, що зранку й до смерку на скрипках терликають та пісень горлають. Бідні сусіди, ніколи не мають спокою. Ніколь. Пані правду кажуть. Я не зможу додержувати в господарстві порядку, якщо тут швендітиме така сила всякого люду. Понаносять сюди на підошвах болота мало не з цілого міста, а бідній Франсуазі — робота. Вона геть замучилася, не тираючи щодня підлоги після ваших славнозвісних учителів, які до нас учащають. Пан Журден, Ой ніколь гляди. Ну, і служниця ж у нас. Проста селючка, а така гостра на язик. Пані Журден. Ніколь має рацію, а розуму в неї більше, ніж у тебе. Ну, скажи, будь ласка, нащо тобі здався вчитель танців у твої роки? Ніколь, А той довготелесий фехтувальник. Цілий будинок здригається, коли він гупає ногами. І не щуєшся, як він усю підлогу на музалі повертає. — Пан Журден, Цитьте ви. І покоївкою, і жінко. Пані Журден, може, ти хочеш вивчитися танцювати на старість, коли тобі вже ноги відбере? Ніколь, може, вам заманулося когось убити? Пан Журден, цитьте, я вам кажу. Нічого ви не тямите, ні одна, ні друга. Вам і не збагнути, який це дає переваги. Пані журден. Ти подумав би краще, як дочку заміж віддати. Вона у нас якраз на порі. Пан Журден, я подумаю про це, коли нагодиться добра партія для неї. А тим часом хочу думати про те, що самому де чого хорошого треба навчитися. Ніколь. Я чула пані, що вони щоб ситіша юшка варилася. Ще й учителя філософії собі найняли. Пан Жорден, а вже ж? Я хочу розуму набратися, щоб не пасти задніх у пристойному товаристві. Пані журден, а чи не пішов би ти краще до школи, щоб тебе там добре відшмагали на старості літ? Пан Журден. А чому б то й ні? Я б з радістю дозволив відшмагати себе отут, при всіх, хоч і зараз. Аби тільки знати все те, чого вчать у школі. Ніколь, так так, а це вам добре кісточки розім'яло, Пан Журден, тож, Пані Журден. Все це ох, яке потрібне, щоб вести наше господарство. Пан Журден, а щоб ти знала. Ви обидві міркуєте собі, як дві курки. І мені сором, що ви такі темні. Ось, приміром, до пані Журден. чи знаєш ти, що ти зараз кажеш? Пані Журден, ще пак дуже добре знаю, що кажу до діла, і що тобі треба почати жити іншим ладом. Пан Журден, не про це мова. Я тебе питаю, що то за слова, що ти їх допіру сказала. Пані Журден... Розумні слова, а твоя поведінка дуже нерозумна. Пан журден, кажу ж тобі не про це мова. Я тебе ось про що питаю, те, про що я з тобою розмовляю, те, що я тобі зараз кажу. Що це таке? Пані Журден. Дурниці. Пан Журден, ба ні, не так. Те, що ми обоє говоримо. Вся наша з тобою розмова. Пані Журден. Ну, пан Журден. Як це зветься? Пані Жуден, про мене, називай, як хочеш. Пан Журден, це проза. Неосвідчена ти жінко. Пані Журден. Проза? Пан Журден. Еге ж, проза. Все, що Проза, то не вірші. А все, що не вірші, то проза. Чула? Одне слово наука. О. До Ніколь. А ти? Чи ти тямиш, як треба стуляти губи, щоб вимовити У? Ніколь. Що таке? Пан Журден. А тож, Що ти робиш, коли кажеш У, Ніколь. Що? пан Журден. А спробуй лишень сказати У. Ніколь. Ну, у. пан Журден. Що ти робиш? Ніколь. Кажу у. Пан Журден. Гаразд. Але коли ти кажеш у, то що ж ти робиш? Ніколь. Я роблю те, що ви мені наказуєте. Пан Журден. Ох, ну й Рахуба, коли маєш справу з дурноверхими. Ти витягуєш губи вперед. І наближаєш верхню щелепу до нижньої. У, -у, У. Ось бачиш? Я роблю гримасу. у-ніколь. Та й ловко ж. Пані журден. Чуда та й годь. Пан Журден, ви б ще й не таке сказали, коли б побачили о або да. Да і фа. Фа. Пані Журден. Що це за нісенітниця, Ніколь? Кому це потрібне? Пан Журден. Як же вони мене дратують оці дурелі? Пані Журден, виженити всіх отих панків з їхніми дурощами, Ніколь, а особливо того довготелесого фехтувальника, де не пройде по хаті, там і насмітить. Пан Журден, ти ба! Їм учитель фехтування не припав до серця. А ось я тобі зараз доведу, що ти нічогісінько не тямиш. Наказує подати собі рапіри і одну з них дає Ніколь. На, тримай! Стій рівно. Коли хочеш колоти квартою, то треба зробити так, а коли хочеш колоти терсом, то треба зробити так. Це Найвірніший засіб, щоб тебе ніколи не вбили, а коли б'єся з ким-небудь, то найважливіше знати, що тобі не загрожує небезпека. Ану, лишень спробуй. Кольни мене разочок. Ніколь. Ну, ось маєте. Кілька разів коле пана Журдена. Пан Журден, помолу ти! Ой, обережно. Хай тобі, чорт не гіднице. Ви ж самі звеліли колоти. Пан Журден, звелів, але ти почала колоти мене терсом замість того, щоб колоти мене квартою, і ти не маєш навіть терпіння почекати, поки я відіб'ю удар. Пані Журден. Та ти зовсім з глузду з'їхав, чоловіче. Чи чув воно таке? І всі вигадки почалися в тебе відтоді, як ти з отими аристократами злигався. Пан Журден, якщо я вітаю моїй господі аристократів, то це свідчить тільки про те, що я маю витончений смак. Далеко розумніше знатися з ними, ніж приятелювати з твоїми міщанами. Пані Журден, нічого й казати. Велику ти маєш користь від знайомства з шляхетними панами, а особливо від того красунчика графа яким ти так захопився, що й розум втратив. Пан Журден, Цить мені. Подумай перш, ніж маєш щось сказати. А чи знаєш ти, жінко, що ти зовсім не знаєш, про кого ти говориш, коли ти говориш про нього? Це дуже висока особа, далеко значніша, ніж ти собі уявляєш. Справжній вельможа. Він розмовляє з самим королем. Так само, як оце я з тобою. Хіба ж це не велика честь для мене, що така вельможна особа так до мене вчащає, називає мене своїм дорогим другом і вважає мене собі за рівню, нікому й на думку не спадає, які послуги він мені робить, а при всіх він буває такий ласкавий до мене, що мені аж самому стає незручно. Пані журден. Еге ж, він робить тобі послуги, він до тебе ласкавий, але зате ж і грошенята в тебе позичає. Пан Журден, ну то й що? Хіба ж те не робить мені честі, що я позичаю гроші такій вельможній людині? Та чи ж можу я не зробити такої дрібнички для людини, що зве мене своїм дорогим другом? Пані Журден, а той вельможний пан, що він робить для тебе? Пан Журден, Ого. -го! Всі здивувалися б, якби довідались. Пані Журден, а саме? Пан Журден. Годі. Цього вже я не скажу. Досить з тебе й того, що, коли я й позичив йому грошей, він поверне мені свій борг увесь до останнього су. І то дуже скоро. Пані журден, ав дожидайся. Пан журден, побачиш. Він же мені сам сказав. Пані журден, А то ж тож, Наставляй кишені. Пан Журден, він дав мені шляхетне слово честі. Пані журден, брехня. Пан Журден, та не вже? Ну, та й уперта ж ти жінко. А я тобі кажу, що він додержить свого слова. Я цього певний? Пані Журден, а я певна, що ні. І всі його милі розмови тільки для того, щоб якнайкраще пошити тебе в дурні. Пан Журден, замовкни. То ось він і сам. Пані журден, сього ще бракувало. Напевно, знову прийшов позичити в тебе гроші. Дивитися на нього гидко. Пан Журден, замовкни, кажу тобі. Ява четверта. Дорант, пан Журден, пані журден Ніколь. Дорант, мій дорогий друже, пане журдене, Якся маєте, пан Журден, дуже добре ваша вельможність. Милості прошу до господи. Дорант. А пані Журден як поживає? Пані Журден. Пані Журден, живе собі, як може. Дорант. О, пане Журдене. Яке ж на вас розкішне вбрання. пан Журден. А ж, ось гляньте. Дорант, в цьому костюмі ви виглядаєте чудово. У нас при дворі не знайдеться жодного юнака. Що мав би таку струнку постать, як ви. Пан журден. Хе хе. Пані журден набік, знає, як підійти. Дорант. Ану ж бо поверніться? О, Дуже елегантно. Пані журден набік, еге ж. Однаковий дурень, що ззаду, що й спереду. Дорант, слово честі, пане журдене. Я страх, як скучив за вами. Знаєте, з усіх моїх знайомих ні до кого не почуваю я такої пошани, як до вас. От саме сьогодні ранком я говорив про вас у королівській спочивальні. Пан Журден, я, я не вартий такої честі, вельможний пане, до пані Журден. В королівській спочивальні. «Дорант». Надіньте ж капелюха. Пан Журден, вельможний пане, з глибокої пошани до вас, Дорант, боже мій, то надіньте ж, прошу вас без церемоній. Пан Журден, вельможний пане. Дорант, надіньте капелюха, кажу ж вам, пане журдене. Адже ж ви мій друг. Пан журден, вельможний пане, я ваш покірний слуга. Дорант, тоді і я надіну капелюха, якщо ви не надінете свого. Пан Журден, надіваючи капелюха, краще здатися нечемним, ніж упертим. Дорант, ви ще не забули, звичайно, що я винен вам гроші. Пані журден набік. Ще пак ми пам'ятаємося дуже добре. Дорант ви були такі ласкаві, що кілька разів позичали мені гроші, і треба визнати, робили це вельми делікатно. Пан Журден, вельможний пане, ви жартуєте, Дорант, проте я вважаю за мій найсвятіший обов'язок платити борги і вмію цінувати послуги тих, хто стає мені в пригоді. Пан Журден, я цього певний, вельможний пане. Дорант, я хочу поквитатися з вами і прийшов зараз саме для того, щоб разом з вами звести рахунки. Пан Журден стиха до пані Журден. Ну, жінко, що скажеш? Тепер бачиш, як ти набрехала на нього. Дорант, я така людина, що любить сплачувати всі свої борги відразу. Пан Журден. С до пані Журден. Хіба ж я тобі цього не казав? Дорант, отже подивимося, скільки саме я вам винен. Пан Журден, стиха до пані Журден. Це твої безглузді підозри. Дорант, ви добре пам'ятаєте, скільки ви мені позичили грошей? Пан Журден, здається, пам'ятаю. Я записав собі для пам'яті ось рахунок. Першого разу видано вам дві сотні луїдорів. Дорант так. Пан Журден другого разу сто двадцять. Дорант так. так Пан Журден потім ще сорок. О, пробачте ще сто сорок. Дорант, ви маєте рацію. Пан Журден. Все те разом становить чотири сотні шістдесят луїдорів. «Або п'ять тисяч шістдесят ліврів. Дорант рахунок точний. П'ять тисяч шістдесят ліврів. Пан Журден, тисячу вісімсот тридцять два ліври заплатив я за ваші плюмажі. Дорант саме так. Пан Журден, дві тисячі сімсот вісімдесят ліврів вашому кравцеві. Дорант дійсно. Пан Журден чотири тисячі триста сімдесят дев'ять ліврів дванадцять су і вісім день є, вашому крамареві. Дорант. Чудово! Дванадцять су і вісім день є. Рахунок точний. Пан Журден. І тисячу сімсот сорок вісім ліврів, сім су чотири денє вашому сідляреві. Дорант, все правда. Скільки ж виходить разом? Пан Журден. Разом 15 тисяч вісімсот ліврів. Дорант, підсумок точний. П'ятнадцять тисяч вісімсот ліврів. Додайте до цього рахунка ще дві сотні луїдорів. Що ви їх дасте мені сьогодні? І тоді буде рівно вісімнадцять тисяч франків, які я поверну вам незабаром. Пані Журден. Стиха до пана Журдена. Ну, що? Хіба ж я не вгадала? Пан Журден, стиха до пані Журден мовчи. Дорант, може, це завдасть вам великого клопоту виконати моє прохання? Пан Журден, бо зовсім ні. Пані Журден стиха до пана Журдена, цей панок робить з тебе дійну корову. Пан Журден стиха до пані журден, цить. Дорант. Якщо вам це незручно, то я звернуся до когось іншого. Пан Журден. Ні ні, вельможний пане. Пані журден, стиха до пана Журдена Він не заспокоїться, поки не пустить тебе з торбами. Пан Журден, стиха до пані журден, цить, кажу тобі. Дорант Скажіть відверто, може, моє прохання для вас обтяжливе. Пан Журден, ані трохи, вельможний пане. Пані Журден, стиха до пана Жудена. Це справжній пройди світ. Пан Журден, стиха до пані Журден, чи ти замовкнеш нарешті? Дорант, звичайно, я маю багато знайомих, які охоче позичили б мені. Потрібну суму. Але ж ви, мій найкращий друг. І я просто боявся, що ви образитесь, якщо я позичу у когось іншого. Пан Журден, ви мені робите за велику честь вельможний пане. Зараз я принесу гроші. Пані Журден, стиха до пана Журдена. Що? Ти йому ще хочеш дати грошей? Пан Журден, стиха до пані Журден. Що ж ти поробиш? Хіба ж я можу відмовити такій високій особі, яка ще нині вранці говорила про мене в королівській спочивайні? Пані Журден, стиха до пана Журдена, ех, ти такий справжній йолоп. Ява п'ята. Дорант, пані Журден. Ніколь. Дорант, ви наче в кепському настрої? Що з вами, пані Журден? Пані Журден, голова болить, мало не лусне. Дорант, а де ж ваша шановна донечка? Чому це її не видно? Пані Журден, моя шановна донечка, там, де їй зараз слід бути. Дорант, а як вона себе почуває? Пані Журден, вона себе почуває досить добре на своїх двох ногах. Дорант. Чи не завітаєте ви разом з вашою донечкою цими днями до королівського палацу подивитися придворний балет і комедію? Пані Журден, атож а ж. Нам зараз дуже кортить сміятися, дуже кортить нам сміятися зараз. Дорант, Мені здається, пані журден, що ви мали неабиякий успіх у кавалерів, як були молодою. Ви, мабуть, славилися красою і приємною вдачею. Пані журден, мати Боже. Та хіба ж пані журден, така вже руїна добродію? Голова в неї від старості трясеться, чи що? Дорант. «Ах, боже мій, пані журден, даруйте, будьте ласкаві. Я зовсім забув, що ви ще молоді. Я завжди такий неуважний. Прошу вас пробачити мені мою зухвалість. Я вашоста, пан Журден, пані журден Дорант Ніколь. Пан Журден до Доранта. Маєте тут рівно дві сотні логідорів. Запевняю вас, пане Жордене, що я весь до ваших послуг стати вам у пригоді чимсь при дворі, моя найпалкіша мрія. Пан Журден, дякую вам красненько. Дорант, якщо пані Журден матиме охоту подивитися придворну виставу, я накажу приготувати їй найкращі місця в залі. Пані Журден, пані журден цілує ваші ручки. Дорант, стиха до пана журдена, наша чарівна маркіза, як я вже сповістив вам, запискою, завітає зараз до вас пообідати і подивитися балет. Мені пощастило умовити її прийняти нарешті той подарунок. Що ви його хочете їй презентувати. Пан Зурден, відійдемо про всякий випадок трохи далі. Дорант цілий тиждень проминув з того часу, як ми з вами бачилися востаннє, і я ще не мав нагоди розповісти вам про той діамантовий перстень, що ви його доручили мені передати їй від вашого імені. Страшенно важко було перемогти її делікатність. Лише сьогодні згодилася вона нарешті його прийняти. Пан Журден, а він же їй сподобався. Дорант, надзвичайно. Я майже переконаний, що краса того діаманта збудить у її серці ніжну прихильність до вас. Пан Журден, дай Боже. Пані журден до Ніколь. Як удвох зійдуться, так і водою їх не розілляш, Дорант, я доклав усіх сил, щоб вона зрозуміла, який коштовний ваш подарунок і яке безмежне ваше кохання. Пан Зурден, не знаю вже, як вам і дякувати, вельможний пане. Мені страх, як незручно, що така висока особа, як ви, і так клопочитеся задля мене. Дорант. Ви жартуєте, хіба друзі можуть бути такими церемонними. Хіба ви самі не зробили б такого ж при нагоді й для мене? Пан Журден. О, ще й як! Від щирого серця. Пані журден до Ніколь, немов який стягар лягає мені на серце, коли він до нас приходить. Дорант, що до мене. То я ладен зробити все для мого друга. Я теж упадав коло чарівної маркізи, але коли ви мені сказали, що закохалися в неї, пам'ятаєте? Я відразу ж узявся допомагати вам у ваших сердечних справах. Пан Журден, це правда, ви такі великодушні, що мені аж соромно. Пані Журден. До Він, здається, і не збирається йти звідси. Ніколь, йому двох дуже весело, ви ж бачите. Дорант, а вам таки пощастило зворушити її серце. Жінки більш за все люблять, щоб для них не жалкували грошей. Ваші щоденні серенади, ваші численні букети. Той чудовий фейерверк на воді, діамант, який ви їй подарували, і, нарешті, новий сюрприз, що ви його для неї готуєте, Все це набагато красномовніше розповідає про ваше кохання, ніж усі слова, які ви могли б сказати їй особисто. Пан Зурден, нічого не пошкодую, щоб протоптати собі стежечку до її серця. Вельможна дама має для мене особливу чарівну принадність. Таку честь я ладен купити за всяку ціну. Пані журден, стиха до Ніколь, Провіщо вони так довго шепочуться. Підійди до них, тихесенько, та послухай. Дорант, скоро ви матимете насолоду милуватися нею і досхочу. Натішити ваші очі. Пан Журден, щоб нам почувати себе вільніше, я влаштував так, що моя жінка обідатиме нині в своєї сестри і сидітиме там до самого вечора. Дорант, чудова ідея! Ваша дружина могла б завдати нам клопоту. Я вже замовив кухареві обід від вашого імені. І наказав також приготувати все, що буде потрібне для балету. Цей балет, мій власний твір, і якщо тільки виконання відповідатиме ідеї, я певен, що пан Журден, помітивши, що Ніколь підслухує, дає їй ляпаса. Це що таке? Ах, ти ж зухвали, дівчисько. До ходімо звідси, прошу вас. Я васьома, пані Журден Ніколь. Ніколь. Справді, пані, я таки добре заробила за мою цікавість. Але здається мені, що там не все чисто. Вони розмовляють про якісь справи, яких вам зовсім не можна знати. Пані журден, вже давно, ніколь, маю я підозру на мого чоловіка. Я певна, що він мене дурить, що він упадає коло когось, от і намагаюся вивідати коло кого саме. Крім того, час уже й про мою дочку подбати. Ти ж знаєш, як Клеонт її кохає. Він і мені припав до серця, отож я хочу допомогти йому в цій справі та віддати за нього Люсіль, якщо мені пощастить. Ніколь. По правді вам скажу, моя пані, я просто в захваті, що ви погоджуєтеся на цей шлюб. Вам подобається пан, а мені ще більше його слуга. Ох, та й добре було, б, коли б нас помінчали одночасно. Пані Журден, біжи ж мерщій до Клеонта та перекажи йому від мене, щоб він зараз же сюди з'явився. Ми підемо разом до мого чоловіка. Просити в нього згоди на цей шлюб. Ніколь, біжу пані з радістю. Ще ніколи ви мені не давали приємнішого доручення. Пані Журден виходить. Ото зрадіють обидва. Ява восьма. Клеонт. Ков'єль, Ніколь. Ніколь до Клеонта. Ага, ось і ви до речі. А я несу вам радісну звістку. Я хочу, Клеонт, геть, лукава зрадниця, І ніколи не смій морочити мене з твоїми брехливими словами. Ніколь, отак от ви приймаєте. Клеонт, геть, кажу тобі, і скажи твоїй зрадливій паноці, що їй більше не пощастить одурити простака Клеонта. Ніколь, що воно й до чого? Не розберу. Мій любенький ковєлю, скажи хоч ти. Що це все означає? Кав'єль, твій любенький ков'єль, гидке дівчисько. Геть з моїх очей, мерзотнице. Дай мені спокій. Ніколь, як? І ти теж? Ков'єль, геть з моїх очей, кажу тобі. І не балакай до мене більш ніколи. Ніколь, Оце то так. Яка муха їх обох укусила? Побіжу мерщій та розкажу про все панночці. Ява Дев'ята. Клеонт Ков'єль. Клеонт. як поводитися так із своїм коханням, з коханим найвірнішим та найпалкішим з усіх коханих на світі? Ков'єль, то щось нечуване, що вони нам обом учинили. Клеонт, Я кохаю її понад усе на світі. Я такий ніжний з нею. Нікого в світі не маю, я дорожчого за неї. Тільки про неї турбуюся, думаю, мрію, тільки її бажаю. Вся моя радість тільки в ній. Я розмовляю тільки про неї, думаю тільки про неї. У вісні бачу тільки її. Я живу тільки нею, серце моє б'ється тільки для неї. Я дихаю тільки нею все життя моє в ній. І за таку відданість отака мені нагорода. Два дні не бачив я її, і вони видалися мені за два страшних сторіччя. І ось нарешті ми зустрічаємося випадково. Серце моє затрепетало, обличчя запалало, і я, забувши з радощів усе на світі, кидаюсь у захваті до неї. А зрадниця відвертається і зневажливо проходить повз мене, наче й знати мене, не знає. Ковєль. Я кажу те ж саме. Леонт. Чи ж може що зрівнятися, ковєлю, з таким лукавством невдячної Люсіль? Ков'єль. А що може зрівнятися, пане, з лукавством цієї мерзенної ніколі? І це після таких самопожертв, після стількох зітхань, присягань, що їх викликали її принади. Кав'єль, і це після такого невтомного піклування, після того, як я стільки допомагав їй на кухні? Клеонт, після тих сліз, що я пролив біля її ніг. Кав'єль, після тієї. Сили селеної, відер з водою, що я потягав для неї з криниці. Клеонт. Після такої пристрасті, після такого кохання, коли я сам себе забував. Кав'єль, після такого жару, який я терпів біля печі, повертаючи за неї печеню на рожні. Клеонт, вона уникає мене з презирством. Вона нахабно повертається до мене спиною. Клеонт. Така зрадливість заслуговує найвищої кари. Ковгель. Така підлість варта тисячі ляпасів. Клеонт. Не смій мені ніколи заступатися за неї. Ковєль. Я, пане? Боже мене борони. Клеонт. Не смій ніколи обороняти зрадницю. Не турбуйтесь. Клеонт, що б ти не казав, захищаючи її, це не матиме ніякої ваги для мене. Ковєль, та в мене й у думках такого немає. Клеонт, я їй того ніколи не подарую. Я порву з неї всі стосунки. Ковєль. Я пристаю. Клеонт, Той вельможний граф, що до них учащає, Запав їй, мабуть, в око. Ручуся, що її принадила його високородність. Але честь моя вимагає, щоб я зробив точнісінько так, як і вона, і їй не пощастить вихвалятися тим, що вона покинула мене перша. Кав'єль, дуже добре, що ж до мене, то я цілком поділяю ваші почуття. Клеонт. То розпалюй же мою досаду і підтримуй мені силу задушити рештки того кохання до неї, яким може ще в мені озватися. Благаю тебе, кажи мені про неї тільки погане. Змальовуй мені її в такому вигляді, щоб вона викликала у мене до себе тільки огиду. Називай, будь ласка, всі її хиби, щоб вона мені спротивіла. Її хиби, пане? Та вона ж гримасниця, вертлява мавпочка, та й годі, і не дало ж вам закохатися в неї? Не бачу я там нічого особливого. Ви знайдете сотні інших, що багато більше будуть варті вашого кохання. Перш за все, очі у неї маленькі, Клеонт. Правда, очі в неї невеликі, а проте скільки в них вогню. Таких блискучих, таких палких, таких ніжних оченяток у цілому світі не знайдеш. Кав'єль, Та й рот у неї надто великий Клеонт. Так, але ж яка чарівна усмішка? Я зроду такої не бачив. Не можна спокійно дивитися на її чудові устоньки, вони викликають палкі бажання. Вони так і ваблять до себе. «Кав'єль! Ще й на зріст мала. Клеонт!» Так. Зате ж яка струнка, та граційна. «Кав'єль! і говорить, і поводиться вона якось недбало. Клеонт!» Це правда, але все в неї так мило виходить. В її поводженні стільки чарівності. Вона така приваблива. Що не скоритися їй неможливо. Ковєль, а вже до розуму. Клеонт. Ах, ковєлю, який у неї тонкий, який гнучкий розум. Ков'єль, розмовляє вона, Клеонт, розмовляє вона чудово. Ковєль, вона завжди серйозна. Клеонт, а ти хотів би, щоб вона цілісінький день тільки те й робила, що реготала? Що може бути, нестерпнішого за жінку, яка щохвилини ладно сміятися? Ков'єль. Та вона ж найвередливіша жінка в світі. Клеонт, так, вона вередлива, не заперечую. А те красуні все до лиця. Від красуні все стерпиш. Ков'єль. Ну, коли так, вас не переконаєш. Бачу, я, ви маєте охоту кохати її завжди. Клеонт, я? Ні, краще вмерти. Я її ненавидітиму так, як колись кохав. Кавієль. Як же ви цього досягнете? Адже ж вона, по вашому, сама довершеність. Клеонт. тим страшнішою буде моя помста. Ненависть покаже, який я непохитний. Вона прекрасна, чарівна, приваблива для мене. Я визнаю за нею всі ті цінності і покидаю її. Та ось і вона. Ява десята. Люсіль Клеонт, Ков'єль, Ніколь. Ніколь до Люсіль. Щодо мене, то я мало не луснула від злості, а Люсіль. Вір мені, Ніколь, тут не може бути іншої причини. Та ось і він. Клеонт до ковєля. Я не хочу з нею розмовляти. Ков'єль. Я все робитиму, як і ви. Люсіль. В чому річ? Клеонт? що з вами? Ніколь. Та що з тобою? Ков'єлю. Люсіль, чому ви такі сумні? Ніколь, чого це ти намурмосився? Люсіль, чи ви оніміли, Клеонте? Ніколь, чи тобі мову відібрало? Ков'єлю. Клеонт, Ось хто справжня лиходійка. Ков'єль. Ось хто Іуда. Люсіль. Я бачу, вас збентежила наша сьогоднішня зустріч. Клеонт до ков'єля. Ага, зрозуміли, що накоїли. Ніколь, Мабуть, тебе взяло за печінку те, як ми сьогодні ранком повелися з вами. Ков'єль до Клеонта на злодіїві шопка горить. Люсіль, адже ж це єдина причина вашого гніву, чи не так, Клеонте? Клеонт. Так, підступна, саме так, якщо ви бажаєте знати. Але ж не турбуйтесь. Вам не пощастить тріумфувати. Я перший пориваю з вами всякі стосунки, щоб позбавити вас насолоди, відштовхнути мене. Звичайно, мені нелегко буде подолати моє кохання до вас, невимовна туга огорне мою душу. Певний час я навіть терпітиму страшні муки, але я витерплю все і краще вирву собі серце, ніж піддамся слабості, і знову повернуся до вас. Ков'єль, до Ніколь. А куди він, туди і я. Люсіль, От уже й справді багато галасу з нічого. Я вам зараз поясню, Клеонте, чому саме я ухилилася від зустрічі з вами сьогодні ранком? Клеонт, намагаючись піти від Люсіль, ні, я не бажаю нічого слухати. Ніколь До Ков'єля. Я розкажу тобі зараз, чому ми так хутенько пройшли повз вас сьогодні. Ков'єль, намагаючись також піти від Ніколь, я не хочу нічого слухати. Люсіль, ідучи за Клеонтом. Отже, сьогодні ранком Клеонт, ідучи й не дивлячись на Люсіль, ні, я вам кажу. Ніколь, ідучи за ков'єлем, «Зрозумій, що ковєль також ідучи не дивлячись на Ніколь, ні зраднице. Слухайте, знати нічого не хочу. Ну, дай же мені сказати, я глухий. Клеонте, ні. Ков'єлю, ні за що. Стривайте, пусті балачки. Вислухай мене, дурниці, одну хвилинку, ніколи. Трошки терпіння. До дідька, два слова. Ні, тепер кінець. Одне слово. Відчепись від мене. Люсіль спиняючись, гаразд. Якщо ви не хочете мене вислухати, залишайтеся своїми думками. Можете робити, що хочете. Ніколь теж зупиняючись, коли так, роби, як знаєш. Клеонт, повертаючись до Люсіль, ну, скажіть же нарешті, яка причина вашого милого поводження? Люсіль, намагаючись піти від Клеонта, я вже не маю більше охоти з вами про це розмовляти. Ков'єль, повертаючись до Ніколь, Ну, ну, поясни ж нам нарешті, в чому тут справа? Ніколь, намагаючись також піти від ков'єля, я більше нічого не хочу тобі пояснювати. Клеонт, ідучи, за Люсіль. Ну, скажіть же мені, Люсіль, ідучи й не дивлячись на Клеонта, ні, я нічого не скажу. Ков'єль, ідучи за Ніколь. Ну, поясни ж мені. Ніколь, ідучи і теж не дивлячись на ков'єля. Ні. Мені нічого пояснювати. Клеонт, змилуйтесь, Люсіль. Я ж вам сказала, ні. Зроби ласку. І не подумаю. Я вас прошу. Ідіть собі. Блаю тебе. Забирайся. Люсіль, ні. Ніколь. Ні за що. Заради всього святого, я не хочу. Ну, скажи ж мені, ніколи. Розвійте мої сумніви, ні, не маю ніякого бажання. Та розтлумач же мені все як слід. Ні. Пропала охота. Клеонт, Гаразд. Якщо ви так мало цінуєте мій спокій, якщо не хочете виправдати переді мною вашого поводження. Що так жорстоко образило моє палке кохання. Ви бачите мене, в востаннє. Я тікаю звідси, і далеко від вас помру з горя та любові. Ков'єль до Ніколь, і я подамся звідси з ним разом. Люсіль до Клеонта, що хоче вийти. Клеонте, Ніколь до ковєля, що йде за своїм паном. Ков'єлю. Клеонт! Спиняючись, що. Ковєль, теж спиняючись. Чого тобі? Люсіль. куди ж ви йдете? Клеонт. Я вам уже сказав куди. Ков'єль, ми йдемо вмирати. Люсіль, ви йдете вмирати, Клеонт? Клеонт. Так, жорстоко, бо ви самі цього бажаєте. Люсіль я. я хочу вашої смерті. Так ви чого хочете. Люсіль, хто вам це сказав? Клеонт підходить до Люсіль. Як же не хочете? Коли ви не хочете розвіяти моїх сумнівів? Люсіль, хіба ж я в тому винна? Коли б ви тільки захотіли мене вислухати, справа пояснилася б дуже просто. Я сказала б вам. Що винна в тій ранішній пригоді, яка завдала вам такої кривди, тільки моя стара тітка. Ми йшли разом з нею, а вона поклала собі в голову, що досить чоловікові лише наблизитись до дівчини, як він уже збезчещує її. Ця стара пані завжди гризе нас за легковажність і уявляє всіх чоловіків чортами. Від яких чесні дівчата повинні тікати від за очі. Ніколь до ков'єля. В цьому то й увесь секрет. Клеонт, ви мені правду кажете, Люсіль? Ков'єль до Ніколь. А ти не брешеш ніколь. Люсіль до Клеонта. Це найщиріша правда. Ніколь до ковєля. Все точнісінько так і було. Ков'єль до Клеонта, чи повірити їм? Клеонт. Ах, Люсіль, єдиним словом, що злітаю з ваших уст, ви можете заспокоїти всю бурю мого серця. Як легко віриш тим, кого кохаєш? Ков'єль, ах, ви ж бісенята, та й ловко ж ви вмієте улестити нашого брата. Ява одинадцята. Пані Журден, Клеонт, Люсіль, Ков'єль, Ніколь. Пані Журден, дуже рада вас бачити, Клеонте. Ви нагодилися саме до речі. Зараз прийде мій чоловік, скористайтеся нагодою і попросіть його віддати за вас Люсіль. Клеонт, ах, пані, які це солодкі слова. Як вони збігаються з моїми власними бажаннями? Чи міг я чекати на такий приємний наказ? Чи міг я сподіватися на таку велику ласку? Ява дванадцята. Клеонт, пан Журден, пані Журден, Люсіль Ков'єль Ніколь. Клеонт, добродію, я вирішив обійтися без посередників — і дозволяю собі звернутися до вас із проханням. Є одна річ, про яку я давно вже мрію, це прохання надто важливе для мене, і тому я звертаюся до вас сам особисто. Отже, скажу вам без манівців: честь бути вашим зятим така для мене велика, що я вважав би себе. За найщасливішу людину в світі, коли б міг заслужити такої ласки. Пан Журден, перше ніж дати вам відповідь добродію, я попрошу вас сказати мені ви шляхетного роду. Клеонт, добродію. Більша частина людей відповідає на таке запитання позитивно. Слово сказати, легко видавати себе за шляхетного. Тепер ніхто не соромиться, і такий звичай дозволяє носити крадену назву. Але я, щиро кажучи, дивлюся на такі речі трохи інакше. Я вважаю, що всякий обман принижує порядну людину негідно ховати своє справжнє походження, з'являтися товариству на очі під чужим титулом, видавати себе не за те, що ми є насправді. Звичайно, мої предки. Займали почесні посади, сам я чесно прослужив шість років у війську, і достатки мої такі, що я сподіваюся зайняти не останнє місце в товаристві. Проте, незважаючи на все це, я не маю бажання привласнювати собі те звання, яке не належить мені з народження, хоч, може, й інші на моєму місії вважали б, що вони мають право це зробити. Отже, скажу вам відверто. Я не шляхетного роду. Пан Журден, дозвольте добродію потиснути вашу руку, проте дочка моя не для вас. Клеонт, чому? Пан Журден, ви не шляхетний? Ви не матимете моєї дочки. Пані журден, шляхетний. Що тобі до того шляхетства? Хіба ми самі від ребра Людовіка святого походимо, чи що? Пан Журден, «Цить, жінко. Я вже бачу, до чого воно йдеться. Пані Журден, хіба ж ми з тобою самі нечесні міщани, з діда прадіда? Пан Журден, ото хтось тебе за язика тягне. Пані Журден, та хіба ж твій батько любісінько не був таким самим крамарем, як і мій? Пан Журден, ото кляті баби, не дадуть і слова сказати. Якщо твій батько і був крамарем, тим гірше для нього. Що ж до мого, то так його може лише лихий язик назвати. Кажу вам, востаннє, я хочу, щоб мій зять був високого роду. Пані журден, твоїй дочці потрібен чоловік до пари. Для неї. Чесний, заможний, гарний на вроду хлопець, багато кращий від будь якого шляхтянчика, жебрака та потвори. Ніколь, що правда, то правда. Бачили ми у нашому селі одного паничка. Такий тюхтій, такий йолоб, що й у цілому світі другого такого не стрінеш. Пан Журден до Ніколь, Цить, грубіянко. Вічно втручаєшся в розмову. Добра для дочки маючи мало, тільки почестей мені бракує. Тож і хочу я зробити з неї маркізу. Пані журден, маркізу, пан журден, еге ж, маркізу. Пані журден, ой лишечко, крий нас Боже. Пан журден, це вже вирішена справа. Пані журден, ну, то я тобі скажу, що цього ніколи не буде. Нерівний шлюб завжди нещасливий. Не хочу я, щоб мій зять дорікав моїй доці ріднею, щоб мої онуки соромилися називати мене бабунею. Та коли б вона приїхала до мене в гостину в екіпажі, вельможною дамою, та не вклонилася б, бува, комусь із наших сусідів, то її вся вулиця засміяла б. Гляньте бо, загомоніли бусі. Як оця пані маркіза носа задерла. А це ж журденова дочка, яка ще недавнечко, малою дитиною, вважала за велике щастя погратися з нами у вельможну даму. Колись не була вона така пихата, адже ж обидва діди її торгували сукном коло брами святого інокентія, надбали своїм діткам добра, грошеняток, та й розплачуються тепер, мабуть, Недешево на тім світі за те, що придбали. Чесній бо людині з роду так не розбагатіти. Не хочу я поговору. Одне слово, я хочу такого зятя, щоб він мені дякував за мою дочку, щоб я могла йому по простому сказати ну ж бо зятьок, а сідай на лишень до столу та пообідай з нами. Пан Журден. Отак собі міркують обмежені люди. Не мають навіть бажання видряпатися знизу нагору. Досить балачок. А таки наперекір вам усім моя дочка буде маркізою. А як розлютуєш мене ще дужче, то я з неї герцогиню зроблю. Я ватринадцяте, пані Журден, Люсіль, Клеонт, Ніколь. Ков'єль. Пані Журден, не втрачайте мужності, Клеонте. До люсіль. Ходім зі мною, дочко моя. Ти просто так батькові відріж, що крім Клеонта, ти ні за кого іншого не підеш. Ява чотирнадцята. Клеонт, ковєль. Ков'єль. Ну, та й накоїли ж ви лиха, з вашим благородством. Клеонт. Що ж поробиш? Я маю власні переконання і ніколи їх не зречуся. Ков'єль, ви жартуєте, та чи ж можна ставитися серйозно до такого чоловіка, як пан Журден? Хіба ж ви не бачите, що він з глузду з'їхав? Чи то вже так важко потурати його химером? Клеонт, твоя правда, але ж я й гадки не мав, що. Треба довести своє шляхетне походження для того, щоб зробитися зятим пана Журдена. Ковєль сміється. Ха ха. чого ти смієшся? Ков'єль. Однак кумедна витівка спала мені на думку. Одурити нашого шляхетного пана і добути вам те, чого ви так бажаєте. Клеонт, як саме? Ков'єль, є прехороша ідея. Клеонт, та в чому ж річ? Тут у нас недавно був маскарад, а для мого жарту то саме до речі. Я скористаюся з нього, щоб обкрутити нашого йолопа круг пальця. Це, звичайно, комедією пахне, та з ним можна собі дозволити все, що заманеться. Чого там панькатись? Він і сам зіграє свою роль чудово і легко повірить кожній нісенітниці якої б йому не набалакали. У мене і актори, і костюми на поготові. Дозвольте мені взяти на себе всю справу. Клеонт, але ж поясни мені, ковєль, я зараз вам усе поясню. Ходімо лишень звідси, він повертається. Ява п'ятнадцята, пан Журден сам. Пан Журден. Сто чортів. Усі мені дорікають, що я, мовляв, злигався з вельможними панами, а на мою думку, немає нічого приємнішого, як знатися з вельможним панством. Від них маєш тільки повагу та шану. Далебі, я дав би собі на руці два пальці відрубати, аби народитися вдруге графом чи маркізом. Ява шістнадцята, пан Журден Лакей. Лакей, пане, там прийшов пан граф під руку з якоюсь дамою. Пан Журден, Ах, Боже ж ти мій! Я ще маю дещо загадати. Скажи їм, що я зараз вийду. Я вісімнадцята. Дорімена, Дорант лакей. Лакей. Мій пан звеліли переказати, що вони зараз вийдуть. Ява вісімнадцята Дорімена Торант. Дорант. Я не знаю, Доранте, чи не зробила я часом помилки, дозволивши вам привести мене в дім, де я ні з ким не знайома. Дорант. А в якому ж іншому місці пані могло б вітати вас, моє кохання? Адже ж боячися поголосу. Ви не бажаєте зустрічатися зі мною сам на сам ні у вас, ані в мене. Дорімена, ви все ж не хочете визнати, що я непомітно для себе самої звикла до щоденних і надто великих доказів вашого до мене кохання. Як би я не протестувала, а зрештою, все ж здаюся на ваші умовляння. Своєю Делікатною настійливістю ви доводите мене, зрештою, до того, що я виконую кожне ваше бажання. Почалося з ваших частих візитів, за ними полилися освідчення в коханні, освідчення потягли за собою серенади і сюрпризи, а далі пішли вже подарунки. Я всьому тому противилась. Але ви такий настійливий і крок за кроком примушуєте мене вам скорятися. Тепер я вже ні за що не відповідаю. Чого доброго вам пощастить вирвати в мене згоду на шлюб з вами, незважаючи на те, що я всіма способами цього уникаю. Дорант, давно вже час, Маркіз, запевняю вас. Ви вдова. І ні від кого не залежите. Я сам собі господар, і кохаю вас над життя. Чому б вам уже нині не зробити мене найщасливішою людиною в світі? Дорімена. мене, мій Боже Доранте. Щасливе подружжя, це річ така непевна. Треба дуже багато, щоб спільне життя було щасливе. Часто густо навіть. І найрозсудливішим людям не щастить утворити союз, що міг би їх задовольнити? Дорант, о, пані, ви надто перебільшуєте труднощі, а ваш власний життєвий досвід ще нічого не доводить. Дорімен, але ж вернімося до нашої розмови. Витрати, що ви на мене робите, турбують мене з двох причин. По перше, вони зобов'язують мене більше, ніж я того хотіла б. А по-друге, даруйте мені мою відвертість, я певна, що вони не можуть вас не обтяжувати, а я зовсім того не бажаю. Дорант, ах, пані, то такі дрібниці, і те не повинно вас до Я знаю, що кажу. Між іншим, діамантовий перстень, якого ви примусили мене прийняти, коштує великих грошей. Дорант, «О, пані, благаю вас. Не переоцінюйте речі, що її кохання моє вважає недостойною вас прикрашати, і дозвольте, а ось і сам господар. Ява дев'ятнадцята. Пан Журден до Рімена Дорант. Пан Журден, зробивши два поклони, спиняється занадто близько біля дорімени, Відступіться трохи далі, пані. До Ремена, що? Пан Журден, на один крок будьте ласкаві. До Ремена, що таке? Пан Журден, і відступіться трохи, щоб я міг ще втретє вам уклонитися. Дорант, маркізо, пан журден, розуміється, на витонченому поводженні. Пан Журден, це мені така честь, пані, що ви зробили мене щасливим. Я такий радий, що маю щастя, ви були такі добрі, що обдарували мене такою ласкою, що вшанували мене своєю високою присутністю. Коли б я був гідний такої гідності, як ваша, коли б саме небо. З заздрості до мого щастя послало мені, дало мені перевагу, щоб я міг заслужити, так би мовити. Дорант досить, досить, пане журдене. Пані не любить довгих компліментів. Вона й без них багато вже чула про ваш гострий розум. Стиха до дорімени, в цього доброго міщанина, як бачите, вельми кумедні манери. До рімена стиха до Доранта. Так це відразу впадає в очі. Дорант. Пані дозвольте відрекомендувати вам мого найкращого друга. пан Журден. Це надто багато честі для мене, Дорант, людину дуже шляхетну. До Рімена, я відчуваю до нього глибоку повагу. Пан Журден, я ще нічого не зробив пані, щоб заслужити такої ласки. Дорант, стиха до пана Журдена. — глядіть же, ані найменшого натяку на діамант, який ви їй подарували. Пан Журден стиха до Доранта. А чи можна хоч поцікавитись? Чи припав він їй до вподоби? Дорант стиха до пана Журдена Та що ви, боронь Боже? То було б з вашого боку страх, як нечемну. Якщо ви бажаєте поводитися так, як годиться у вишуканому товаристві, то вдавайте, ніби то не ви його подарували. Вголос пан Журден Маркізо каже. Що він щасливий вітати вас у своїй господі. Дорімена, це для мене велика честь. Пан Журден, стиха до Доранта, який я вдячний вам, пане, що ви закинули їй добре слівце за мене. Дорант до пана Жордена, я ледве умовив її поїхати до вас. Пан Журден стиха до Доранта. Не знаю, чим вам віддячити!» «Дорант!» він каже пані, що ви красуня над красунями. Дорімена, він дуже ласкавий до мене. Пан Журден. Пані, то ви дуже ласкаві до мене, що ви. Дорант, а чи не час уже й про обід подумати? Ява двадцята, пан Журден Дорімена. Дорант лакей. Лакей стиха до пана Журдена. Все готове, пане. Дорант. Ходімо ж до столу, та нехай покличуть музикантів. Ява двадцять перша. Вихід балету. Третя інтермедія. Шість кухарів, що готували пишний бенкет, танцюють разом. Потім вони вносять накритого стола, заставленого різноманітними стравами.